Маємо 1 жовтня 2020 року, місто Львів, вулиця Пасічна. Автомобіль дача. Автомобіль рухався по вулиці Пасічній, в сторону вулиці Личаківської. Ось тут водій не впорався з керуванням транспортним засобом, в результаті чого зніс огорожу. Ось ми маємо вивернуті стовпчики огорожі, приблизно 20 метрів огорожі по велу. Та частково знищено. В швидкій знаходиться, я так розумію, чоловік. Чи це водій, чи це пасажир, чи це просто прохожий, наразі невідомо. Зараз будемо намагатися встановити. Наслідки ви можете бачити.